Наскільки влучними є журналісти не лише у слові, але й в більярді, вирішили дізнатися організатори турніру. Представники обласного осередку Федерації спортивного більярду спільно з фінансовою установою влаштували до Дня журналіста змагання з більярду серед представників подільських мас-медіа. Учасники змагалися у двох дисциплінах – пул та піраміда. В цих умовах, що ми сьогодні змагаємося, ви бачите, складно проводити турніри, але навчити руху шара, відповідно, ми можемо, тільки є у нас кваліфіковані майстри, чемпіони, призери українських змагань, які сьогодні мають можливість передати свій досвід. Переможцями турніру стали вже досвідчені у більярді гравці. Та в боротьбі за лідерство їм все ж довелося постаратися, адже суперники були на висоті. Треба просто зібратися. Тому коли ти тут гратика настільки, що ти коли допускаєш помилку, то ти даєш шанс для іншого суперника нею скористатися. Зібрався, виграв і знизу турнірної таблиці дійшов до фіналу. Піраміда дещо складна гра в порівнянні з пулом. Через те і нагорода за перемогу краща – планшет. Тому для більшості досвідчених гравців російський більярд став принциповим вибором на змаганнях. Російський він більш цікавий, більш традиційний для нашого ринку. До нього звикли, на ньому більше тренувалися, в нього більше грали. Американський, він якийсь більш примітивний, широка луза, багато шариків, всі закатуються. А це більш строгий, акуратний, більш притаманний нашому менталітету. Окрім гарних призів, учасники отримали неабияке задоволення від активного відпочинку. Адже нагода зібратись та поспілкуватись у такій компанії випадає не завжди.